Далі в нашому ефірі Петро Котін, виконувач обов'язків очільника «Енергоатому». Пане Котін, вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви зранку колегам з НВ повідомляли про те, що була спроба росіян захопити південно-українську атомну електростанцію, але цей наступ відбили і вони кудись зникли. Чи змінилася ситуація станом на цей момент? Ні, тут ситуація така, що те, про що я говорив, то було декілька днів, 30 чи 4 дні тому, і це просто мова йшла про те, що вони дійсно після того, як вони захопили Запорізьку атомну станцію, вони двинулися, почали рух в напрямку Южноукраїнської станції, і там їх відбили. Ось про це. Тобто ситуація зараз українській станції залишається стабільною, і вони знаходяться за Ніколаєвом. Тобто це достатня дистанція для того, щоб бути впевненим, що вони туди не прийдуть. Добре, а що в Енергодарі? Чи змінилася там обстановка? І як там почувають себе люди, які обслуговують станцію, які були в заручниках? Ситуація там залишається важкою. В Енергодарі ситуація практично не змінилася. Змінилася вона в напрямку погіршення, тому що зараз ті загарбники, які там знаходяться, вони розпочали робити патрулі на дорогах, вони зупиняють мешканців міста Енергодара, вони б'ють їм машини, б'ють скло лобове на цих автомобілях і також б'ють водії. Фактично сьогодні я тільки розмовляв з персоналом і з керівництвом атомної станції. Станція вважає, що вони там дуже добре закріпилися. Так, і закріпилося те, що вони зараз там можуть займатися і шукати собі роботу, щоб їх не вивели в поле, щоб їх там в місті такому, як Енергодар, в такому місті захищеному, як Запорізька атомна станція, звичайно, їх кормлять там. На їх вимогу вони там сидять, і їх неможливо звідси розбомбити. Тобто вони зараз шукають собі роботу, щоб військове командування їх не кинуло в бій туди, де йде основні вони несуть потері на Запорізькому напрямку і в округі Запорізької області. Тобто їм там комфортно, і вони не хочуть, щоб їх звідти забирали. Прекрасно. Вони шукають собі роботу там, і тому вони погіршується ситуація, тому що вони тероризують місто Енергодар, вони зараз шукають, перевіряють телефони, вони іщуть там терористів, вони зносять там пам'ятники воїнам АТО, тобто вони при ділі там, так, і звичайно, цим вони виправдують перед своїм командуванням, для чого вони там повинні сидіти. Як це вміють російські солдати вже давно. Ще одне запитання, пане Котін. Кілька днів тому ви повідомляли про те, що в Україну планує приїхати очільник МАГАТЕ, Міжнародного агентства з атомної енергетики. Чи зрозуміло вже, коли він приїде і яка програма буде візиту? Ні, ще остаточного рішення немає. І там зараз, я знаю, що працює український регулятор, пан Коріков, над цим в контакті, він з ним. Там готується угода між МАГАТЕ і Україною про те, щоб МАГАТЕ забезпечила гарантії, що стосується ядерного матеріалу, який знаходиться на атомних станціях, і також гарантії безпеки на наших ядерних об'єктах. Але там дуже важкий текст і дуже багато ще потрібно зробити для того, щоб дійсно ми вийшли на якусь угоду, після чого пан Гросі може сюди приїхати. Бо, наскільки нам повідомляв в ефірі міністр закордонних справ, була така ідея, що, мовляв, треба сідати Енергоатому, Росатому, МАГАТЕ спільно і обговорювати цю проблему втрьох, на що українська сторона відкинула пропозицію, тому що Росатому немає чого сідати і обговорювати справи української енергетики. Це офіційна позиція? Так, звичайно. Все, що ми можемо з ними обговорювати, це санкції проти них. Ось і все. Тобто вони дуже багато мають персоналу, який підготовлений українською стороною, який раніше працював тут, і який тут набирався до свого досвіду на наших енергоблоках саме. Потім цей персонал поїхав до Росатома працювати в ті роки, коли
заробітна платня на наших енергоблоках була набагато нижча, ніж в Росії. Зараз повністю інша ситуація у нас. Зараз навпаки, персонал, який там працює, вони просяться до нас. Але тоді це було така ситуація. І дуже багато зараз в Росатомі цих людей, які досягли якимось там способом своїх позицій, в тому числі керівник, вони всі виходці з України. І зараз ці люди, вони сидять, закривши свого рота, так, і ніхто не може оцінити оці дії, оцей ядерний тероризм, який керівник Путін напустив на Україну. І з ними у нас тільки одна мова – санкції проти Росатома і заморожування всіх проєктів Росатома на міжнародній арені. Прекрасно. Пане Котін, і останнє дуже коротко, будь ласка. Від сьогоднішнього дня ми приєдналися до європейської енергетичної системи. Атомна енергетика повністю готова до цього? Не буде ніяких ексцесів? Ні, це для нас дуже велика подія. І, звичайно, з 2004 року Україна мріяла про те, щоб приєднатися. І зараз це сталося. Звичайно, скільки років пройшло. І це дякуючи і Міністерству енергетики дуже велику роботу було проведено. І президенту України також. І фактично зусиллями оцих двох людей це зроблено сьогодні. На рік раніше, а фактично по оцінкам, ще оцінкам, які були півроку тому, що до 25-го року ми взагалі не включимося і все таке інше. Зараз ми маємо великі можливості для того, щоб працювати атомну енергетику. Дуже дякую.